Це магнолія Суланжа, гібрид, відповідно створений перезапиленням двох видів, зокрема магнолія ліліфльора і магнолія денудата. Батьківськими формами є в нас батьківські форми і одна, і друга рослина. Магнолія Суланжа, так сказати, вона вже відцвіла і вона була представником цвітіння другої хвилі або другого етапу цвітіння. Після магнолії, які квітують до появи листків, магнолія Суланжа квітувала паралельно із формуванням, із вегетацією, формуванням листків, і відбувалась там бутонізація і цвітіння. Магнолія Суланжа належить до кольорових магнолій, тобто це від ніжно-рожевого до насично-червоного кольору. Крупна велика чаша до 12 см в діаметрі. От. І пігмент, вона може бути біла із прожилками червоного в зовнішній стороні пелюстки, або при основі більш рожевенькі, а тут біленькі. І от таким чином повністю рожевий і до насичено-червоного аж до бордового кольору. Різноманітні квітки, у нас є більше 20 форм або сортів цієї рослини, магнолії Суланжа. На даному етапі це відбувається плодоношення. Скрізь, де було цвітіння, магнолії запилені були, відбулось запліднення, і зараз іде формування плодиків. Бачите, це збірна багатолистянка, плід називається, схожий на маленькі огірочки. Потім вони збільшуються в діаметрі, і вони можуть бути різноманітної там конфігурації, там різні викривлені такі, всілякі, закручені, спіралеподібні, циліндричні плоди. Тобто на одному дереві вони абсолютно різноманітні, може плід містити як 40-50 насінин, так і 1-2 насінини абсолютно різноманітної форми. Тому вона вже зараз відцвіла, іде активна вегетація, видно вже приріст, бачите, по 10 см приросту вже маємо. І активне формування плодів, нарощування плодів, знову ж таки, це збірна багатолистянка. Збір відбувається восени, десь в жовтні місяці, вони малинового гарного кольору. Цвіте у другій половині квітня. Магнолія Суланжа. Спочатку квітують білі магнолії до появи листків, це початок квітня. Потім згодом через 10 днів, через 2 тижні вони поступово відцвітають і починають квітувати кольорові магнолії, так можна назвати. Магнолія Суланжа, жовті магнолії, всі форми різноманітні. Це друга половина квітня і до кінця квітня, як правило, там, це в залежності який рік. Наприклад, трошки буває зміщення. В цьому році всі магнолії квітували на 2 тижні пізніше. Бувало на 2 тижні раніше. Припадає на кінець квітня і на травень місяць, там до середини травня майже вони квітують.